Традиційно, з початком літа покровські можновладці в першу чергу потурбувалися про організацію дозвілля для самих маленьких жителів нашого міста, а саме приведення до ладу дитячих майданчиків та завезення піску. Отож, аби подарувати дітям літо, комунальники вже почали розвозити його по майданчикам. Ну, вже стала доброю традицією. В початку літа ми розвозимо пісок по дитячим площадкам. В этом году поступило 165 заявок. Мы начали возить песок на сегодняшний день. Так за тиждень всі без виключення дитячі майданчики наповняться піском. По 3 тонни на кожен. Любов Миколаївна, старша будинку номер 10, що у мікрорайоні Шахтарський, говорить, їхні прохання вже не перший рік виконують в строк. Каждый год нам завозят, и в этом году, невзирая на сложную ситуацию в стране, уже привезли. Дети очень рады. Это сейчас, конечно, что жарко, вот, а так под вечер тут у нас ребятишек ну, очень много. Де пісок вже привезли, чутно радісний дитячий гомін. Адже вечорами, коли немає сильної спеки, весела юрба дітвори залюбки грається у своїх дворах. Ми всі довольні, що нашим двором, що нам привезли пісок. Тут всіх дітей збирається компанія, більше 20, тут ми завжди граємо. Це наше найкраще місце. Ми будемо гулятися в піску, будувати замки, робити куличики. Коли радіють діти, задоволені і їх батьки. До речі, жителі Покровська активно беруть участь в облаштуванні дворових дитячих майданчиків. Там, де висипати пісок прямо до пісочниць не вдалося, татусі переносять його на місце призначення самотужки. Наші діти дуже люблять грати літом во дворі, в частності грати в пісочниці. У нас куча пасок, лопаток, ліплять всякі фігури. Любимо ліпити пасочки. Они там и кушать готовят, и замки лепят из песка, босичком любят бегать. А у нас 3 детей, все мы любим играть во дворе, у нас много друзей, любим играть в песочнице. Привезли нам кусочек лета, кусочек моря, в общем, мы рады, счастливы. Мы каждый вечер собираемся с детьми, играем. Нам очень приятно, что каждый год заботятся о нас, о наших детях. Тож, аби подарувати часточку літа та побачити щасливу посмішку на обличчі маленьких жителів Покровська, потрібно небагато – увага та турбота дорослих.